Ми зараз будемо говорити про, знаєте, цю тему я називаю, можливо, так трохи з гумором, шпигунськими пристрастями, але насправді все серйозно. І це не лише тому, що я в дитинстві там любив читати шпигунські детективи різноманітні, а й з розумінням, що вся Європа, по великому рахунку, весь світ, і точно Україна має подолати активність російських розвідувальних служб для того, щоб повністю гарантувати свою національну безпеку. З нами зараз на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього і колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, я вас вітаю. Я вас теж вітаю. Добрий вечір. Добрий вечір. Інформація, яка привернула мою увагу, наступна. Німецький журнал «Шпігель» опублікував розслідування, власне розслідування під назвою «Путінські диверсанти. Як агенти Москви діють в Німеччині». І там ось автори цього розслідування, вони доводять, що Федеративна Республіка Німеччина виявилася настільки доступною країною для спеціальних служб Російської Федерації, що це дозволило російським розвідникам працювати достатньо легко, ну, майже не приховуючи те, чим вони займаються в Німеччині. Пане Іване, на вашу думку, і це ж стосується не лише Німеччини, так? Чому деякі країни Заходу, от на перший погляд, ніби так дуже розслабилися, дуже сильно, але от за цим щось інше, мені здається, стоїть, що дозволяли буквально роками, десятиліттями російській розвідувальній агентурі почуватись у них, в їхній країні, ніби вдома, ніби вся ця резидентура працює десь на Луб'янці там, чи, ну, в Росії, так? А чим це можна пояснити, як ви вважаєте? Так, розказую, так, як воно є, ви зараз все зрозумієте. Дивіться, по-перше, коли залізний занавіс рухнув, країни Європи, США, вони чомусь відчули, що полегшення, що, ну, все, ну, тепер немає імперії зла, в принципі, тепер світ не біполярний, а однополярний, немає більше спільного ворога, і треба потихеньку скорочувати там збройні сили, сили безпеки, в тому числі і контррозвідку, а проти кого працювати? КДБ немає, СРСР немає, ну, все. А в той же час ФСБ, російська політична розвідка, військова розвідка, вони війну не закінчували свою. Вони в душі, вони продовжили воювати. Ти знаєте, війна закінчилася, а вояка всередині, я буду воювати до кінця. І вони продовжували нарощувати свою агентурну мережу в Європі. Вони продовжували працювати. Тобто європейці зменшують кількість своїх контррозвідників, а росіяни навпаки розширюють мережу, проводять більш зухвалі там дії. Зрозуміло, що коли була розруха після Радянського Союзу, ну, такі операції були не дуже активні, але вони домоглися зберегти свою агентуру, всі ці папочки, досьє, зокрема, з України вивозилися, коли були події, там, ну, коли Україна свою незалежність проголошувала, всі ці папочки вивозилися до Москви. Це стосується інших республік, тобто Москва все собі акумулювала. Що стосується Німеччини, тут дуже цікаво. Тут підґрунтя було закладено ще після Другої світової війни, коли було розділення Німеччини, там був там прорадянський блок, там був блок там французький, британський та американський, тобто західний. І німецька контррозвідка разом з КДБ, ну, Штазі німецька і КДБ, вони були дуже потужною силою, дуже. Їх можна порівняти, ну, мабуть, з румунською секюрітате, тобто по впливовості. Вербували всіх, тобто вербували спочатку після війни на компроматі, там, ти служив нацистському режиму Гітлеру, якщо ти хочеш продовжувати служити далі, ти повинен співпрацювати зі Штазі, з КДБ, підписуй документ, що ти погоджуєшся, і давай нам інформацію. По ходу справи, цей контингент, він почав старішати, тобто ці вже люди були далеко там за 50+, вони почали виходити на пенсію, і треба шановлювати свої кадри. І почали вербувати там молодих перспективних людей. Студентів ідейних, які там, скажімо так, були романтиками, їм здавалося, що радянська система – то найкласніша система у світі. Бачимо там, і в Великобританії були успіхи, коли цю кембриджську п'ятірку вербували виключно на тому, що вони були
скажімо так, очаровані ідеями марксизму, лінізму, і вони там працювали на радянську розвідку. Вербували молодих, і тут дивіться, така історія, або романтичних, або на компроматі, хтось попав десь в ДТП, вербували пачками, а хто не погоджувався, тому погрожували, ах так, тоді ти не вступиш до вишу, ти будеш звільнений з роботи або не отримаєш роботу. І їх масово вербували. Зрозуміло, що переважна більшість там не вистрілила, скажімо так, вербували студента на перспективу, а він став автомеханіком, в принципі, толку з нього, чорт його знає, може десь якісь операції там допоміжні, там може там відремонтувати машину якомусь там агенту, щоб він нікому там не розказав, і все, в принципі. А деякі студенти отримали гарну освіту, отримали освіту там в США, стажировку в США або в інших країнах там Заходу, повернулися до Німеччини і продовжили свою службу на державних посадах. От такі люди, вони залишилися, про них згадки залишилися в Москві. До них почали підходити там співробітники посольств, там кур'єри, і відновлювати цей зв'язок. Хтось постійно був на зв'язку, хтось там намагався забути про, скажімо так, гріхи молодості, підписав щось там, десь був п'яненьким, трошечки підписав щось, ніхто не згадає, а ні, є бумажечка, пред'являється такій людині, а європейці, вони дуже чутливі до компрометуючих матеріалів. Вони такі, боже, ні, моя ж кар'єра, 35 років кар'єри, вона піде там в одне місце відомій твориці. І вони погоджуються працювати. Не завжди ця праця, вона пов'язана, піди там в штаб-квартиру НАТО, достань там з полички топ-секретні документи, сфотографуй, як в шпіонських кіно, там чик-чик з фотографії, плівку нам передаси. Не завжди. Частково вони виконують, скажімо так, впливову функцію. Вони починають впливати. Ось вам такий яркий приклад. Росія дуже класно підсадила Німеччину на свою газову голку. Здавалося б, де тут спецслужби? А дивіться, в Німеччині дуже активно розвивався рух зеленої енергетики. Казали, що атомні генерації, вугільні генерації, тут дуже забрудні навколишнє середовище. Треба переходити на більш альтернативні джерела енергії, газ. А газ де можна взяти? В Росії, він ж дешевше. І в Німеччині були такі сили, які спонукали, давайте брати в Росії дешевий газ, нашому забруднюємо нашу екологію. І ось тут працювали російські агенти. Вони переконували власний уряд. Начебто, здається, вони нічого поганого не робили, вони ж там за екологію. А по факту підсаджувалися на цю голку. І зараз вони отримують наслідки цієї непередбаченої політики. Яка цікава многоходовочка. От коли ви розповідали, я маю на увазі боротьбу за екологію, залежність від російського газу. Коли ви все це розповідали, я просто так мимоволі подумав, що і сама Ангела Меркель родом із Східної Німеччини. Я без жодних натяків. Я просто це, як, знаєте, згадалося чомусь згадалося. А я свого часу був в німецькій в'язниці Штазі. З екскурсії. Але так, пощастило в якості екскурсанта, справді, так? Ось, і наші німецькі колеги показали, що навіть, як працювала Штазі, що навіть коли людину там не забивали битами, так, до смерті, то вплив на людину був просто неймовірний. Коли там не давали спати, не вимикали світло, вмикали там гучно якісь звуки, якусь музику, і все це впродовж багатьох діб, коли людина просто реально фізично виснажувалася. А слухайте, але все зрозуміло, от до періоду там падіння Берлінської стіни, все абсолютно зрозуміло і все логічно. Але в Європу прийшов 2014 рік, і Росія напала на Україну. У нас от якось ми забуваємо, що війна почалася не в лютому цього року, так? А що і наші партнери могли зробити висновок, що імперія зла, ось вона знову сконцентрувалася, вона знову з'явилася на мапі світу, і треба вже якось інакше себе поводити. В 2014 році наші партнери не повірили, що знову з цього попелу постала імперія зла, і точно її розвідники не повинні вільно працювати в їхніх країнах.
Не повірили. Не повірили, поясню чому. Оскільки вже Німеччина була, та й деякі країни інші, були підсаджені на таку гарну газову голку, газ з певним дисконтом йшов, їхні товари цих країн отримували певну економічну перевагу, там Audi, BMW, Siemens, вони могли продавати з великим профітом, і це лобі промислове, воно почало там, звичайно ж, там були думки, давайте, може, санкції проти Росії. І тут включається лобі, секундочку, якщо ми введемо проти Росії санкції, всі наші, автівки, наша промисловість, вона буде неконкурентно здатною з китайцями, а газ буде там ого-го, і що ми будемо робити? І всі такі, дійсно, що ж ми будемо робити? Давайте, може, хай вони там собі локально, українці, там з росіянами щось там пороблять, це ж нас не стосується, вони ж там можуть вирішувати якісь питання. Може, воно там десь залагодиться, і ми будемо далі працювати. Тут була історія просто just business, тобто гроші, там вибори постійно в Німеччині, в нормальних цивілізованих країнах, там бюргери, яким ж не подобається зростання цін, цих цифр в платіжках. Тобто зрозуміло, що вони намагалися цей конфлікт задушити, оставити десь, хай там самі розберуться. Нам головне тут тримати економіку. Я не можу їх засуджувати, сказати, ви не праві. Вони приймаються своїм населенням. Так ми, як і ми робили, коли була проблема там з Косово, українців цікавило правильно свої платіжки, там десь там водогін пробитий, десь там асфальт поганий. Тобто нас не сильно цікавило, що там відбувається. Так, ми співчували, але так, щоб ламати свою економіку за когось, це цинічно, але це було. І не забуваємо, що росіяни продовжували працювати. Вони намагалися переконати європейців, що це тільки там внутрішній конфлікт, це там щось десь в Україні, це громадянська війна, все там вирішиться буквально за місяць-два і все буде нормально. І, в принципі, їм вдалося це. Навіть зараз їм десь вдається переконувати, а вони працюють дуже активно. Дипломатичний фронт офіційно, там той же Нібезя, ВОН, свою лисину потирає, там розказує Нібеліце. А дипломати на неофіційному фронті, якісь там раути, вони десь там під шнапс, шампанське, ікорочку, вони починають розказувати, десь відводять людину там десь до віконці, розказують, а ви знаєте, що там бендерівці, а ви знаєте, що Україну там Ленін создав, тобто вони там впливають. Розвідники працюють, там десь компрометують когось. Тобто робота йде. Я вже не кажу про цю пропагандистську роботу. Так, як цікаво вибудовує це все, знаєте, від військової агресії, військового вторгнення до дипломатичних раутів і роботи пропаганди. Все йде, якби таким мейнстримом, фарватері. Все продумано, все розраховано, всі меседжі сформульовані і доносяться куди треба. От в цій публікації, яку я згадую, цитується людина, яка керувала операціями Центрального розвідувального управління в Європі та Євразії, такий собі Марк Полімеропулос, грек, я так думаю, так? І він буквально говорить наступне, що від кампанії з втручання у вибори до операцій з організації вбивств Росія розглядала Європу як свій гральний майданчик. Та? Це щоб уявляти собі масштаби, наскільки далеко російські спецслужби вторглися в життя і політичне, і економічне життя Європи, європейських країн. На вашу думку, пане Іване, якої шкоди загалом це завдало Заходу? Адже дивіться, та ж сама Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина є країною НАТО, та? Тобто вона отримує повний обсяг всієї секретної внутрішньої інформації, яка, як ми з вами з'ясовуємо, може достатньо легко опинитись в руках російських агентів. Так, ви все правильно кажете. Я поясню, дивіться, щоб ви всі розуміли. Європа, в Європі переважали, в Німеччині, зокрема, пацифістські настрої. Ми бачимо це по військовій техніці, ми знаємо, що німці припинили виробництво власне військової техніки, майже там до нуля скоротили існуючий парк техніки, кажуть, на що нам треба? Нашу утримувати таке велике військо, проти кого ми будемо воювати, це ж не забуваємо, працює агентура впливу, вона працює, вона переконує, а переконувати можна грошима, грошима маю на увазі економію. А навіщо витрачати на армію, коли можна, наприклад, зробити якісь сонячні панелі? О, точно, класно, зелена енергетика, армія, нафіг,
зелена енергетика, зелене світло, огонь, клас, поїхали. Це вплив. Тепер з приводу того, що росіяни працюють вільно в Європі. Такий факт. Австрія, Відень, це місто вважається столицею шпигунства світового. У австрійських спецслужб така політика. Якщо іноземна розвідка або там інша спецслужба, неважливо, російська, американська, там руандійська, що завгодно, проводить якісь операції там у Відні, поблизу там собора Святого Штефеля і не наносить шкоди інтересам австрійців або там держави Австрії, то хай собі проводять. Ну, нам-то що? Ну, робіть там, зустрічайтеся, робіть там свої миттєві зустрічі, передавайте там, знаєте, як там в кіно, там, окуляри одів, шляпу, там, слов'янський шкаф, там, ну, то вся ця історія, їм байдуже. І це негативно попливало. Професор Клеєшнер з квіткою на підвіку. Да, 33 цих горшка, значить, явка провалена. Тобто все це працювало проти європейців. Вони сильно розслабилися, їм здавалося, що ну, вони там працюють, якусь свою роботу виконують, але росіяни дійсно працювали і проти тих країн, де вони знаходилися. І цим підтверджуються зараз масовані висилання росіян, дипломатів під прикриттям, ну, розвідників під прикриттям дипломатів, які знаходяться в країнах Європи. Тобто Америка в першу чергу висилає, вони взагалі не церемоняться, Британія, вона взагалі має таке дуже недобре відношення до росіян, починаючи зі ще з отруєння Літвиненка, вони все сказали, що ми з росіянами більше не будемо контактувати. Вони чуть-що зразу дипломатів нафіг з пляжа, перепрошую, висилають їх одразу. Друга категорія агентів російських працює в Європі, і ми вже чули такі скандали. Це агенти під прикриттям, це нелегали. Тобто є легальна розвідка, вони приїздять з диппаспортом. Місцева контррозвідка майже 100% знає, що це під там лічиною, скажімо так, культурного аташе ховається росіяни. Ну, шпигун, неважливо, росіян або іншої країни, оскільки його цікавить там ракетна програма, програма озброєння, а не там виставка якихось там картин або там скульптур. Ну, зрозуміло, що це шпигун. Є нелегальна розвідка, це коли людина під глибоким прикриттям працює в Європі або там в іншій країні, влаштовується на якусь посаду або публічно, або не публічно, і працює на росіян. Цікаві приклади були, коли людина намагалася влаштуватися на роботу в Гаагський суд, а потім було з'ясовано, що це росіян, він там мав паспорт якоїсь латиноамериканської країни, видавав себе, що він навчався в Америці, мав там декілька тисяч підписників в соцмережах, там свої тексти викидав, а потім з'ясувалося, що він співробітник головного управління Генштабу. Потім, другий приклад, ось там дівчинка, ой, не пам'ятаю, як її звали, теж вона там відкрила ювелірну якусь свою лавку, заводила дружбу з офіцерами НАТО, вона там їх і пригощала, і шампанське, і на пікнік, і на гольф вона їздила. А потім Христа Грозів, ну, Білінкет, вони її там, перепрошую, спалили, що вони на паспорт на одну цифру відрізняється від там встановлених російських розвідників, і вона терміново була евакуйована в Російську Федерацію, сказала, що в неї онкологія, а потім побачили, що вона купила собі квартиру там за 600 тисяч євро, автомобіль Audi за 170 тисяч євро і живе припіваючи в Росії. Тобто, я хочу, щоб всі розуміли, працюють на декількох рівнях. Тобто є там поверхнева розвідка умовно, а є дуже-дуже глибина. І це тільки ті випадки, які відомі нам. Пане Іване, і до речі, ось ця жіночка, яку ви згадали, а росіянка прикривалася своїм перуанським паспортом, так, і перуанським походженням. Да, слухайте, після атаки російських диверсантів в Солсбері, та, британці були справді дуже сильно розлютовані, що Росія проводить спецоперації на їхній суверенній території. Ну, от ми згадуємо цей замах на Скрипалів, наскільки все змінилося в Європі? Британці, так, британці завжди тримали ну, оборону, будемо так говорити, хоча ви самі відзначили, що росіяни працювали і на їхній території, починаючи з вбивства Литвиненка, так, ну, от Скрипалі – це те, що взагалі підірвало, мені здається, всі британські спецслужби. Дійсно, вони зараз переглядають своє відношення до того, що було. Зрозуміло, вони вчаться на своїх помилках, вони визнають свої помилки, вони не роблять таке обличчя, що ну і що там відбулося, ну нам байдуже. Ні, вони навчаються, вони там
переглянув своє відношення, своє ставлення. Тепер, що цікаво, зараз багато в мережі гуляється відео, коли Трамп попереджає німців, коли ще був президентом, що у вас там будуть великі проблеми, коли підсаджуються на цю газову голку. І була цікава реакція німецьких посадовців, коли там 5 людей сидять і посміхаються над словами Трампа. Думаю, яка голка, ну що ти розказуєш, дядя? Ну там то у вас в Америці там щось ви наслухалися. Але дійсно, як він попереджав, так це і відбулося. Зараз дійсно будуть вони нарощувати свої офіційні штати спецслужб, дійсно будуть нарощувати свою агентурну мережу європейці, але це дійсно займе певний період часу. Зараз вони будуть активно з'ясовувати, хто працює на росіян, хто прямо чи опосередковано, хто прямо зливає дані якісь росіянам, або виконує місію агента впливу, тобто впливає на певні російські інтереси, або лобіює російський бізнес, або лобіює укладення якихось вигідних Росії контрактів. Це може бути якісь великі-великі контракти, або ж може бути якісь маленькі-маленькі, але вони є дуже чутливими для російської економіки, російського військово-промислового комплексу. Наприклад, виробництво там снарядів. Це дуже така тонка історія, це дуже тонке обладнання. Хто лобіює там продажу, обхід санкцій, там, ну, тобто дуже-дуже комплексна історія. Пане Іване, ну, ми сподіваємося, що і не лише британські, а німецькі, австрійські, бельгійські спецслужби будуть робити висновки. Це в наших спільних інтересах, якщо ми говоримо про спільну систему колективної безпеки. Слухайте, а що стосовно України? От я невеличку цитату знову із Шпігеля наведу. Найбільш трудомістка для Російської Федерації категорія агентів – це люди з ретельно розробленою фальшивою біографією, те, про що ми з вами вже згадали, які роками непомітно живуть на Заході, а в дужках читай, в Україні, правда, погодьтеся, та глибоко інтегруються в суспільство тих країн, в яких стежать за певними сферами та здобувають інформацію. Ми можемо собі уявляти, скільки російських консерв зараз працюють в Україні і наскільки змінилося ставлення наших спецслужб до них? З приводу кількості, ну, важко сказати, ніхто не може сказати, скільки їх там, 10 одиниць або там, ну, або 150, або 2000, ніхто не знає достеменно. Достеменно відомо, що частина з них була одразу після ось вторгнення, вона зразу була викрита, скажімо так, виковарена із своїх там помешкань, навіть в трусах там і в майках, і відвезення до, ну, до компетентних органів, і з ними працюють. Частина відмовилася від виконання будь-яких завдань. Вони просто були в шоці від того, що відбулося. Тобто, зрозумійте, одна частина людей, яка працювала на Росію, їм було вигідно просувати ці проросійські наративи, оскільки вони заробляли на цьому гроші. Чим довше тягнулася оця жуйка, там, Росія, Україна, тим більше вони отримували гроші. Їм було невигідно це вторгнення. Вони розуміли, що буде вторгнення, не буде грошей. Тому вони так довго працювали. Коли відбулося вторгнення, вони були в шоці, частина людей. Вони зрозуміли, що все, грошей не буде, зараз можна нести відповідальність. Вони там пішли на дно. Частина людей, які марили десь якимись ідеями руського міра, вони теж були в шоці і думали, так, все, мені капець точно, я пішов на дно, хай що хочуть та роблять, там підписку я давав, мені байдуже, чхати я хотів, я більше нічого виконувати не буду. У деяких просинається патріотизм, вони кажуть, я під це не підписувався, я хотів там мір, дружба, жвачка з Російською Федерацією, а ось те, що росіяни роблять, я на це не підписувався, тому я все з ними не співпрацюю. Але залишаються частина таких людей, які ще себе не проявили, ми про них навіть не здогадуємося, невідомо, чи взагалі вони відмовилися від своїх там намірів, або на певний час, або їм сказали залягти на дно і чекати певної вказівки. Я знаю одне, що наші дійсно спецслужби зараз працюють, вони працюють трошки менше, використовують бюрократію. Тобто є процедура, дуже бюрократична, але вони десь в моментах, ну, з дотриманням законодавства, звичайно, але якісь бюрократичні нюанси, дрібні, вони в сторону відкидають, і це дозволяє їм працювати більш швидко, більш, скажімо так, з коліс. Ну, напередодні цього масованого вторгнення в Україну ми з вами бачили, як над будівлею посольства Російської Федерації в Україні здіймався дим, із димаря, це, очевидно, палили документи.
І в зв'язку з від'їздом цієї дипломатичної російських дипломатів, так, я думаю, що поменшало, звичайно, суттєво поменшало російської резидентури в Україні. Ось, ну, але проблема залишається, мені здається, дуже актуальною для України, для Європи, ну і для решти світу. Ми з вами бачили, як в Сполучених Штатах також видворяли десятки російських дипломатів, а цілком ймовірно псевдодипломатів, просто розвідників. Іван Ступак з нами був на зв'язку, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, вдячний вам. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.